Це важливо. Складно, але важливо, тому що будь-яка війна завершується угодою. Зустрічі тривають. Як мені доповідають, позиції на переговорах звучать вже реалістичніше. Проте ще необхідний час, щоб рішення були в інтересах саме України. Айтишник, а как его? Ну, я тут что, нашу. Да, иди, не украинская жена. Да, у вас тоже все.